Зараз ви бачите сутичку поміж двома хмельничанками – Анною Калугіною, яка виграє, та Катею Рідкодубською. Перемогла Аня Калугіна. Дівчата кажуть, вони суперниці на Даяні та в житті подруги. Я займаюся вже близько 2 роки, а подружка, вона дуже сильна, я знаю. А вона займалася 2 неділі. Я не розстроїлася і буду займатися. У цьому бою зійшлися чимировецький спортсмен Назар Кулик, який займається тхеквондо 2 роки, він у червоному, та Нікіта Іващук з Хмельницького, він у синьому. Цей юнак – призер і чемпіон України. Він переміг з рахунком 11-0 і завершив сутичку з травмованою ногою. Я коли бив удар, він поставив локоть і я вдарив, виходить, в локоть йому. Сказав прикласти холодного, ушиб невеликий. Бували і більші відриви. В балів 20 ми могли. Насправді суперник сильний, адже виступав на Україні, тому шанси були мінімальні. Ці змагання, каже президент обласної федерації тхеквондо ВТ Сергій Пісоцький, останні в цьому році для дітей та юнаків і дівчат такого віку, яких заслужений тренер України називає майбутнім українського спорту. Наше майбутнє покоління, я от так хочу сказати. А підсумкові турніри вже були клубні чемпіонати Європи, були чемпіонати світу, були чемпіонати України, де в цьому році наша Хмельницька область дуже достойно виступила. І мені приємно відмітити головне, що ми не здаємо своїх позицій, ми робимо все, щоб наші спортсмени стали ще більше досвідченими, щоб наші спортсмени могли поїхати не тільки на чемпіонати світу і Європи, але й на Олімпійські ігри. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.